Доброго ранку, повертаємося у нашу бадьору студію. І зараз є певне твердження, яке порадує усіх. Меланома виліковна в разі, якщо правильно і, головне, вчасно поставили діагноз. У нас сьогодні у студії Ольга Богомолець, професор, кандидат медичних наук і куратор, координатор проведення Дня меланоми в Україні. Доброго ранку. Доброго ранку. Знаєте, для кожного доктора наук і професора, коли його називають кандидатом наук, це просто катастрофа. Я вибачаю. Нічого. Це я так сказав. Так, все в порядку. Одразу хотілося б запитати у вас, що ж таке меланома, щоб наші глядачі і ми з Максом детальніше зрозуміли, що ж це за хвороба. Меланома – це один з найбільш небезпечних раків, який може вбити людину буквально за півроку. Чим небезпечна меланома? Тим, що спочатку вона схожа на звичайну родимку, і вона може нічим людину не турбувати. Вона не болить, не свербить, тільки змінюється. І я навчу зараз всіх, як у себе можна це самому виявити. І вона небезпечна тим, що буквально протягом півроку вона може дати метастази в життєво важливі органи. І в мозок, і в легені, і, власне, ці метастази вбивають людину. Чим вона дуже класна? Вона дуже класна тим, що її можна побачити оком. Щоб її діагностувати, не потрібно робити МРТ, КТ, УЗД, нічого. Кожна людина може і мусить вміти її розпізнавати. Так. І величезний рівень смертності від меланоми, яким я борюсь вже 12 років, успішно, тому що нам вдалося на рівні країни зменшити вже смертність. Власне, ми цим займаємось щодня. Лікуємо, діагностуємо. А для чого ж День меланоми? День меланоми для того, щоб ви і всі засоби масової інформації розділили з нами, лікарями, нашу відповідальність. Я можу вилікувати меланому, якщо люди до мене прийшли вчасно. А ви можете людей навчити, щоб вони знали. Ну, ознаки, з вашою допомогою так будемо вчити. Ознаки переродження родимки. На сьогоднішній день вперше меланому діагностують не лікарі, не дерматологи, ні сімейні лікарі, діагностує член родини. Так. І в 90% цей член родини – жінка. Тобто у жінки, якої розвивається меланома, чи жінка Ні. діагностує? Ні, жінка діагностує. Як вона бачить на спині свого чоловіка, а чоловіки більше схильні до меланоми, так, причому в будь-якому віці, бачить родимку, яка їй не подобається. І вона каже йому, давай підемо її перевіримо. І от таким чином жінка може свого батька, свого чоловіка, своїх дітей, всіх сама собі не може спину подивитись. Пані Ольга, Так, кажіть. Хотів спитати, а з чим пов'язано, що саме чоловіки більш розположені до цього? Ви знаєте, відповіді остаточної немає. Це не те, що дуже чоловіки. Трошки більше, скажімо так, 60/40. Але місце локалізації, якщо брати, то у чоловіків це голова, волосиста частина голови і тіло, приблизно 60%. Решта меланом може бути і на інших. У жінок це гомілки і також тіло. Так от, зараз найголовніше. Як же ж оцю родимку розпізнати? Так. Для цього ми спеціально придумали коротке слово, яке ми зараз з вами вивчимо. Воно називається акорд. Ви всі знаєте таке слово. Так. Акорд меланоми – це абревіатура. Перша літера в слові акорд – літера А. Вона означає асиметрію. Якщо умовно віс, яку ви проведете через родимку, ділить її на дві нерівні половинки, і раптом з'явилася ця асиметрія. Тобто родимка була асиметричною, а потім з нею щось почало відбуватися, вона перестала бути симетричною. Це перша ознака небезпеки. В слові акорд друга літера К. Вона означає край. Якщо родимка ще симетрична, але край її став нерівний. У звичайної родимки вони у вас точно є, так, правильно? Родимки є. Тобто край родимки буде рівний. Якщо він став нерівний, це друга ознака небезпеки. Літера О означає окрас. Ви всі знаєте ваші родимки, так? Вони у вас бувають різні, якісь темніші, якісь світліші. Будь-які зміни окрасу, якщо родимка стає темнішою, світлішою, якщо в ній з'являються вкраплення чорного, сірого, голубого, червоного, будь-якого кольору, білого навіть, вона може втрачати колір. Це третя ознака небезпеки. Раз родимка міняє колір, це означає, що в ній щось в глибині відбувається.
І навіть якщо вона не болить, то оця зміна кольору є дуже важливою. Ця зміна кольору може відбуватись навіть в вроджених родимках, з якими людина живе все життя. Ці вроджені родимки також можуть перетворитися, переродитися на меланому. Літера Р в слові акорд, асиметрія, край, окрас, розмір. Якщо родимка починає рости або вверх, або в ширину. В підлітковому віці буває, коли ростуть всі родимки. Так. Це окей. Угу. От якщо починає рости одна, а всі інші стоять на місці, оцю одну треба обов'язково проконсультувати. Літера Д означає динаміку. Не так часто це трапляється, але родимка може почати кровити, може покриватись кірочками, з неї може повипадати волосся. Тобто будь-які зміни в родимці, які відбуваються, вони мають навести на думку, що в ній йдуть якісь процеси. І ці процеси можуть бути злоякісними. Чому так важливо про це говорити? Тому що поки родимка в нас в шкірі, такий у нас зараз лікбез маленький буде, є два шари. Перший епідерміс, от який на море, коли ми їдемо, він шелушується, так? І коли епідерміс шелушується, ніколи нічого не кровить, правда? Ми змиваємо, тому що в ньому немає кровоносних судин. А меланома починає своє життя в епідермісі. І якщо ми там її зловили, це означає, що у неї немає ніякого зв'язку з тілом, з кровоносною судиною, з кровоносними судинами, які можуть рознести метастази. Тобто, поки ми зловили меланому в епідермісі, в поверхневому шарі шкіри, поки вона ще не проросла в дерму, де є кровоносні судини, є абсолютно 100% гарантія того, що якщо ми її видаляємо, меланому інсіту, у людей немає ніяких проблем. Рак виліковний в даному випадку і меланома, якщо вона видалена вчасно. Причому це одна процедура, яка не потребує в подальшому ні всякої імунної терапії, хіміотерапії, ні опромінення, що люди звикли там, при лікуванні раків. Ні, нічого не потрібно. Достатньо її видалити. Тому дуже завжди переживаю, коли приходять пацієнти на прийом, які сидять вдома і вирощують, от дивляться. Ось, ну щось змінилось, да, але ну, може бути у всіх, тільки не у мене. Та ж якось воно пройде, а ще щось. І потім приходять, коли вже запізно. І знаєте ще, що от українці страшенно люблять всякі міфи. Міфи такі собі, щось видумувати. Я коли відкриваю інтернет і читаю, як люди виводять собі родимки, у мене починає так волосся ворушитися на голові. Будь-яка травма родимки, якщо починає, і є такі пацієнти, є такі мами, які дітям починають родимки виводити чисто тілом. І внаслідок цього ця родимка малігнізується, перероджується. Тобто я взагалі не проти народної медицини, я її дуже люблю. Люблю чаї з м'ятою, з травами. Але для лікування родимок абсолютно неприпустимо використовувати ні один з тих методів, про які говорять. Тому що, що роблять люди? І це випадки у нас кожного місяця відбуваються. Мама, яка веде, наприклад, сина, був такий просто ну, дуже трагічний випадок, в косметичний салон видаляти начебто бородавку. Її там коагулюють, а до нас вони приходять через 8 місяців з множинними метастазами меланоми вже в внутрішніх органах. Ага. Хлопці цього не вдалося спасти. Його, на жаль, мама поховала буквально через півтора року. Інша мама, дитині в 11 років, чисто тілом починає випікати родимку, яка малігнізується через рік, перероджується. І коли люди це роблять, вони не знають, що вони лікують собі меланому. Вони думають, що це родимка. І потім, коли людина помирає, то всі починають розповідати, не можна ж видаляти родимки, бо від цього можна померти. І всі починають сидіти вдома і боятись. Найважливіше, коли ми видаляємо родимку, я запрошую вас подивитися, що відбувається з родимкою після видалення. В неї починається окреме життя в лабораторії. З неї створюють препарат, заливають парафіновий блок, нарізають на скельце. І найважливіший лікар, який не приходить в студію, це патолог. Він ставить діагноз під мікроскопом і каже, є там меланома чи її нема, наскільки вона глибока, як, що далі потрібно робити, яка тактика. І, власне, якщо родимку десь видалили, але не відправили на діагностику, це абсолютно неправильно і абсолютно неприпустимо йти в будь-які салони і дозволяти коагулювати собі новоутворення або випаровувати лазером.
Ну, я взагалі фанат лазерних технологій, і все, що в Україні перше робило лазерну епіляцію, лазерну шліфовку, лазерне видалення судин, але не лазерне видалення родимок, тому що лазер випаровує родимку. Нам потрібно її залишити. Це наш, ну, наш свідок, да? Того, що, власне, який правильний встановити діагноз. Про що ще дуже важливо сказати? Може, ви хотіли щось питати? Хотіли запитати. Ні, мені справді сподобалося все, що... Бо я тепер розумію, що можна робити, а чого не можна робити. У мене є ще питання з приводу 24 травня, але я пізніше його поставлю. Так. Хотілося б запитати так, фактори ризику. Що може вплинути на те, що от звичайна родимка може перетворитися на злу якість? Ой, супер, ви прямо мої думки читаєте. Я думаю, хто б мене ще запитав про фактори ризику? Їх є лише два. Так. Перший фактор – це генетичний, спадковий. Перше, якщо є в анамнезі меланома, у когось була з членів родини, то всі кровні родичі відносяться до групи ризику. Якщо у людини є вроджений пігментний невус великий, відповідно, це скупчення багатьох родимок, він також відноситься до групи ризику. Якщо у людини є 5 і більше родимок діаметром понад 5 мм, це група ризику. І якщо у людини є 50 плюс родимок, а як у себе порахувати ці родимки? Це так просто. Ще раз знову вас навчу. У вас на це піде рівно одна хвилина. Берете руку свою, оголяєте її до плеча і рахуєте родимки на одній руці. І потім множите це на 6. Є спина, живіт, друга рука і ще дві ноги. Тобто одну руку порахували, помножили на 6. І на кількість, на кожній частині. Приблизно, плюс-мінус. Так. Зрозуміло, що це не буде точно, але ви чітко побачите, якщо їх на одній руці 3, а якщо їх 15, то відповідно на другій руці буде 15, не буде великої кардинальної різниці. Але ж спина за площею більше, ніж рука. Якщо ви візьмете руку навколо і її розгорнете, взагалі наша шкіра займає площу 2 квадратних метри, приблизно пропорційно. Це перший фактор ризику, да? Генетичний. Ще потрібно сказати, що є взагалі 6 типів фототипів людей. Але в Україні присутні переважно 2. Одні є нащадками скандинавських країв, Аскольд і Дир, да, це люди, як їх розпізнати. Вони голубоокі, сіроокі, зеленоокі, світловолосі, світлорусяві. І вони схильні мати велику кількість сонячних опіків. Тобто, коли вони виходять на пляж, вони трошки засмагають, але завжди згоряють. Оце я так. Друга група – це третій фототип шкіри. Це ті, у кого там в крові монголо-татарська кров десь біжить. Це чорні брові, карі очі. Так. І от у кого чорні брові, карі очі, у них трошки вищий рівень сонячного захисту. Тому, якщо в першій групі, тобто другому фототипу, можна перебувати на сонці до 10-ї години ранку і після 4-ї, то вам можна до 10:30 і з 3:45. Ага. Тому що другий головний фактор ризику переродження родимок – це ультрафіолет. Сонце є прямим канцерогеном. Ми всі знаємо, що куріння викликає рак легенів. Так. Сонце в випадку раків шкіри викликає раки шкіри. І сьогодні раки шкіри і меланома в світі вийшли на перше місце. Чому? Тому що науково-технічний прогрес привів до витончення озонового шару. Сьогодні сонце більш активне, ніж було 50 і 100 років тому. І коли ми їдемо в тропічні країни, коли ми починаємо засмагати або ходити в солярії, навантаження ультрафіолету йде на шкіру таке, що вона не може витримати. І під впливом ультрафіолету в ядрі клітини, да, відбувається збій пам'яті, як потрібно ділитися клітині. І вона починає ділитися абсолютно неконтрольовано. Це, власне, призводить. Тобто відбувається мутація, а мутація, власне, є причиною переродження малігнізації. Тому перше – це спадковість, знати свій анамнез, знати, скільки у мене є родимок, який у мене фототип шкіри. І друге – це повністю обмеження, максимальне обмеження ультрафіолету. І пам'ятати, що сонцезахисні креми, вони таки працюють. Тобто не потрібно про них забувати, як роблять багатьох? Не потрібно про них забувати, тому що, власне, сонцезахисні креми, вони все ж таки захищають. І ризик
він не зменшується повністю, да, не прибирається, але ризик утворення сонячних опіків, особливо у осіб, які відносяться до другого фототипу, які легко згоряють, і дітки, які світлоокі, да, світловолосі, їх обов'язково потрібно користуватися з цими сонцезахисними кремами і пам'ятати, що 3 і більше сонячні опіки в дитинстві призводять до збільшення ризику розвитку меланоми. Якось, в дорослому віці. А 3 і більше сонячні опіки в дорослому віці призводять до збільшення ризиків розвитку раку шкіри. Це трошки різні речі. Ого. Але все одно так от якось у нашому світі повелося, що все у людини йде з дитинства. От це психологічні травми, і от зараз ми прийшли до того, що опіки в дитинстві, вони можуть так розвивати меланому. Так. Хочеться запитати про 24 травня. Так. Так, про клініку у Богомольця. Буде Європеланома. Вже 12 років. Ми боремось, і це моя мета, зробити так, щоб в Україні люди не помирали від меланоми. От моя особиста мета, до якої так я йду, і я впевнена, що разом з вашою допомогою ми це зробимо. Саме тому вже 12 років ми в Україні проводимо безкоштовні огляди всіх людей, у яких є акорд меланоми, у які турбуються, у яких немає часу, можливості, грошей обстежитись. Тому в цьому році День меланоми проходить в подвійному форматі. Перше, в зв'язку з карантином, в зв'язку з обмеженням можливості людей пересуватися, він проходить онлайн. І на сайті stopmelanoma.net, всі, хто хочуть, можуть посилання взяти у мене на Фейсбуці, на сторінці. Будь-яка людина з усієї України може зареєструватись безкоштовно і відправити фотографію новоутворення, яке її турбує, якісну фотографію. Лікарі, сотні лікарів, яких ми підготували за ці роки, і сьогодні в другій годині, для всіх лікарів, сімейних лікарів, дерматологів, хірургів, онкологів, які хочуть підвищити свій рівень знань, сьогодні відбувається безкоштовна конференція навчання. Як діагностувати, як це все робити з точки зору лікаря? А з понеділка, протягом тижня, з понеділка по п'ятницю, кожна людина зможе відправити на цей портал фотографію свого новоутворення. Лікарі по всій Україні будуть дивитися ці фотографії. Це телемедицина в дії. І зв'язуватись з пацієнтами, відправляти попередні діагнози. Всім тим людям, яким буде встановлений попередній, ще не кінцевий, попередній діагноз меланоми, ми їх запросимо в клініку нашу на 24 травня, де вони зможуть безкоштовно пройти не тільки телемедичний огляд, а вже очний огляд лікаря, дерматоскопію безкоштовно, і їм буде визначено, яка має бути подальша тактика лікування. Тому День меланоми в зв'язку з карантинними такими, в зв'язку з новим стилем життя, не таким поганим. Він у нас двохформатний, він тепер не день, а тиждень. Тому ми робимо все можливе, щоб наша платформа, наш сайт не обвалився від великої кількості фотографій. А в минулому році це були тисячі фотографій. Але ми готові. Ми готові це подолати, готові кожному по всій Україні надати якісну консультацію. Сьогодні ми можемо за допомогою сучасних технологій просто долати неймовірні відстані. А далі нам ще буде допомагати штучний інтелект, який буде ставити на першому етапі, відсівати і робити первинну діагностику. Тому я впевнена, що у нас є всі підстави для перемоги. І знаєте, от коли я повернулася зараз в клініку, працюю щодня, практично приймаю пацієнтів, і люди інколи на мене дивляться, от як можна говорити про рак з посмішкою? Ну, він же ж виліковний. Я і пояснюю, кажете, ви знаєте, для мене це, от є мисливці, да, а у мене прямо аж, у мене азарту нема, але от коли мені зловити меланому, це у мене аж, і якщо я її зловила вчасно, а вчасно це, якщо ми її зловили, поки вона не встигла метастазувати. Це означає, що ми зберегли життя людям, не всі розуміють. За 12 років ми оглянули понад півмільйона українців. І діагностували понад 6 тисяч випадків раків шкіри і меланоми.
Більшості цих людей ми зберігли життя. 6 тисяч – це немало, але в Україні щорічно діагностується 27 тисяч випадків меланом. Тому наше завдання – вчасно діагностувати всі ці 27 тисяч, для того, щоб не було другої, третьої, четвертої стадії, для того, щоб ми її ловили вчасно, для того, щоб люди могли жити, посміхатися, народжувати дітей і займатися бізнесом. Взагалі. І бути щасливими. Так. Тому ми рак не просто лікуємо, ми його виліковуємо. А якщо ви прийдете вчасно. Тому не зволікайте, готуйте ваші родимки до перевірки. Хотілося б запитати, от ви казали, що меланома та рак шкіри – це все ж таки різні речі, різні захворювання. Так. Чим саме вони відрізняються? У нас в шкірі є різні клітинки. Одні тілесного кольору, угу. Так, ми бачимо, а є родимки. Угу. Так от, рак шкіри виникає з клітинок тілесного кольору, з кератіноцитів. А меланома виникає з меланоцитів, з пігментних клітин. Uh-huh. Да? Вони мають окреме походження, інше походження, ніж клітини шкіри. І що ще дуже важливо, якщо у дорослої людини з'явилася родимка на долонях або підошвах, це ті місця, які навіть у темношкірих людей, да, навіть у дуже темношкірих, вони світлі, на них немає меланіну. Якщо мігрує туди меланоцит або меланобласт, треба негайно йти на діагностику. Мова йде про дорослих людей, не тих, у яких родимка це є від народження. Тому не забудьте перевірити ваші долоні і підошви. Це окремі місця, де буває акральна меланома, яка швидко метастазує. Тому за сучасними протоколами, правильно, перевіряйте. І ще не забудьте прийти додому, взяти відповідальність, перевірити кохану. Дружини, так? Кохану, да, батькам подзвонити і сказати, присилайте фотографію. Ну, в мене є, але вони з народження, і вони не збільшуються. Все чудово. Так буде у більшості людей. Як відбувається діагностика? Окрім огляду професійного лікаря, ви казали ще про різні методи саме, так. І, можливо, в майбутньому, що в цьому буде допомагати штучний інтелект. Як саме і от загалом детальніше про це? Так, розповідати можна, але, звичайно, краще один раз показати. Я сподіваюся, запрошую вашу знімальну групу. Клас, подивитись і можете привезти ваших співробітників, ми їх відразу і обстежимо. Що відбувається спочатку в клініці? Спочатку, звісно, збираємо анамнез і питаємо, все, що було, який тип шкіри, чи згоряєте, чи була меланома у батьків, ще у когось. Потім обов'язково роздягаємо людину по пояс. Чому? Так. Тому що практично в усіх випадках, коли приходить людина на консультацію і каже, лікарю, подивіться, у мене ось. Так, а воно не те. Так, я, звичайно, обов'язково дивлюсь ось, що людину турбує і чому, і завжди прошу роздягнутися. І в більшості випадків буває, що на спині знаходиш зовсім інше. І кажеш, оце почекає, а тут треба негайно прибирати. Тому що люди часом звертають увагу на трошки інше, на не те, що насправді несе небезпеку. Тому потім огляд по пояс. Верхня частина тіла найчастіше вражається меланомою. Потім дерматоскопія. Це спеціальний метод, який дозволяє нам без операції заглянути трошки глибше. І картинки такі страшилки всім здаються. Потім після цього, якщо родимка небезпечна, якщо в ній є ознаки переродження, ми ще робимо спеціальним апаратом УЗД шкіри, який дозволяє нам подивитися, це не то УЗД, яке дивиться печінку і щитовидку. Так. Це УЗД, який дивиться і може побачити епідерміс і дерму. Це буквально мікрони. І ми можемо побачити глибину залягання пухлини. Після цього, якщо, знов-таки, є потреба, пухлина видаляється під місцевим знеболенням. Навіть рак і меланома, вони лікуються амбулаторно. Прийшов, пішов. Операція триває там годину, півтори, дві. Звісно, у дітей, а у дітей також буває меланома. І що дуже прикро і болісно, що у нас не проходить року, щоб до нас не зверталися вагітні жінки, у яких не була вчасно діагностована або диспластичний невус, який під час вагітності перероджується, а меланома може трансплацентарно передаватись, тобто ще не народженій дитині. Тому дуже важливо і під час вагітності, і до вагітності, якщо ви її плануєте, оглянути свої родимки. Якщо є небезпечні, їх краще прибрати, тому що під час вагітності йдуть певні там гормональні такі
дуже великі бурі. Угу. І це сприяє і провокує переродження родимок. А лікувати вагітних і жінок, і породіль значно складніше, ніж, скажімо так, здорову людину. Тому після цього відбувається видалення, якщо потрібно. У дітей, звісно, видалення відбувається під медикаментозним сном. Найменші пацієнти, який у нас був, якого ми оперували з меланомою, йому було 2 роки. І меланома була, да, меланома була на вушку. Але прооперований вчасно, і, власне, це дуже класно, коли можемо ми це зробити. Тому іде операція, після цього, оце ж найкращий, найцікавіший шлях, коли родимку ми дивимося, або меланому дивимося під мікроскопом, і можемо вже встановити кінцевий діагноз, що є дуже важливо для визначення всієї подальшої тактики лікування. Ну і всім тим, у кого діагностована була меланома, у кого є диспластичні невуси, ще виконується карта родимок. Всі знають про карту зіркового неба. Так. А про карту родимок є спеціальна така, такий комп'ютер з камерами, ще кращими, ніж у вас. Ну, камера, звісно, сканує все тіло, створює карту родимок, і до цієї карти родимок прив'язується ще дерматоскопічне зображення. І людина, це у якій є... родимок. Так, да, ця процедура може тривати до 2 годин. І, але... У людини, у якої є високі ризики, вона приходить через півроку чи через рік, комп'ютер знову її сканує і може визначити, що, власне, з'явилося на вечір, де які відбулись зміни. Це в тих випадках, коли родимок дуже багато і коли складно людині за всім цим самостійно слідкувати. Ну і, звісно, для тих, хто продовжує боятися, кого я ще не вмовила, що ворогів треба знати в обличчя і знищувати на контрольно-пропускному пункті, да, поки вони ще не захопили транспортну систему. Для тих, хто боїться, так, хоча б зробіть фотографію родимки, яка змінюється, і поставте собі в комп'ютер. Якщо ви зробите фотографію через місяць, через 2, через 3, і побачите, що зміни відбуваються, тоді точно не зволікайте. Приходьте, її потрібно видаляти. Хочеться запитати також, є певний стереотип у житті. Одні кажуть, що родимки, які на тілі, вони не болять. Інші кажуть, що вони можуть боліти. От скажіть, от тепер скажіть правду, вони, ну, можуть боліти чи ні? По-перше, родимки є прибульцями у нас на шкірі. Тому що коли дитинка ще в ембріончик, та, закладена, то родимки, вони мігрують з невральної трубки. Тобто вони, клітинки, це мають, можна умовно сказати, походження від нашої нервової системи. Тобто у них з родимок з нервовою системою більший зв'язок, ніж з самою шкірою. Тобто вони насправді прибульці, вони мігранти. Звідти. І родимки є пацієнти, у яких є відчуття в цих родимках. Але якщо болять там всі умовно родимки, нічого страшного немає. Найбільш, знов таки, неприємно це те, що дуже часто ще бувають, що приходять пацієнти, які скаржаться на біль в родимці. Насправді це наслідок остеохондрозу. Таке також буває. Так. Болить ця ділянка, але це наслідок того, що солі відкладаються і здається, що болить родимка, а насправді це йде як така неврологія. Але все ж таки більшість родимок перероджуються без симптомів болю. Тому якщо родимка не болить, не турбує, але змінила свій колір, збільшилась в розмірі, стала асиметричною, у неї нерівний край, це означає, що треба негайно йти до лікаря. Тому що якби меланома боліла, я б казала, це було б просто супер. Бо коли зуб болить, ніхто не сидить одразу вдома. Починаєш. Так, якби меланома боліла, то у нас би люди від меланоми не помирали. А смертність дуже висока, тому що зміни відбуваються безсимптомно. Угу. Так. Ну і давайте на завершення рекомендації нашим глядачам, які, ну, я впевнена, ніхто не хоче зіштовхнутися із такою проблемою, як меланома. Перше, не боятися. Ще раз. Меланома виліковна тільки, якщо ви звернулись вчасно. Тому скористайтесь можливістю, ми спеціально для вас її зробили. Заходьте на Facebook-сторінку, там є посилання із наступного понеділка. Відправляйте ваші фотографії на сайт stopmelanoma.net. Лікарі зможуть їх подивитися, надати вам консультацію і написати, чи є ця родимка небезпечною, чи вона є безпечною, чи з нею все в порядку. Кияни, безперечно, і ті, у кого буде встановлений попередній діагноз меланома, зможуть 24
записавшись попередньо за телефонами, знов-таки вони на моїй сторінці в Фейсбуці будуть опубліковані в понеділок, записатись за телефонами і прийти на безкоштовний огляд, на безкоштовну дерматоскопію до найкращих фахівців в Україні. Тому що ми були в Україні першими, хто взагалі почав займатися цією проблемою і маємо найбільше досвід. І нам справді болить, просто по-людськи болить. Дуже тяжко дивитися, коли люди приходять, коли вже запізно. Саме тому, якщо у вас є акорд меланоми, асиметрія, нерівний край, зміни окрасу, збільшення розміру і щось в динаміці, не зволікайте, просто приходьте. Можливо, ми вас заспокоїмо і скажемо, що все гаразд. Так, ну будемо сподіватися, що саме так і буде з людьми, які прийдуть до вас 24-го. Так, ну... Дякую вам, давайте на завершення ще подякуємо ще раз за таку круту інформацію. Я впевнена, що це було супер корисно для усіх наших глядачів, для нас особисто, тому що дійсно така проблема існує і вона дійсно небезпечна. Дякую. Так, а я буду чекати вашу знімальну групу. Обов'язково. І хочу сказати, що у нас чимало випадків є, коли журналісти телебачення, коли вони приходять до нас, ми діагностуємо і діагностуємо у них меланому. Так, і вчасно. Головне вчасно. Головне вчасно. Бо якщо вчасно, то рак виліковний, і це дуже просто насправді. І я вам дякую. Так, ми теж вам. Друзі, нагадаю, що у нашій студії була Ольга Богомолець, доктор медичних наук, професор, координатор проведення Дня меланоми в Україні. Якби ви знали, скільки було витрачено часу, аби зробити для вас цей корисний матеріал, ви би точно підписалися. Якщо ви цього не зробили, от саме зараз підписуйтесь. І обов'язково не забудьте поставити дзвіночок, який нагадуватиме, що на нашому YouTube-каналі вже з'явилася нова та цікава інформація, яка буде корисною для кожного з вас. Підписуйтесь і натискайте дзвіночок.